Експозиційна та ювілейна виставка. Відомий художник, різьбяр і голова творчого об'єднання «Райдуга» Сергій Пішковці презентував свої картини до 60-ліття. Перевагу надає пейзажам. На них – неповторність та краса срібної землі. Для самого митця це хороша нагода для зустрічі з колегами. Пейзаж. Тут більшість пейзажу нашого краю закарпатського, то, що з пленеру винесли, то, що... Що любилося, хтось любить пейзаж, хтось квіти, хтось натюрморти малює, хтось портрети. Я люблю наш закарпатський пейзаж, хоча бувають і натюрморти. Об'єднує цю виставку. Це дійсно рідний наш край, де ми проживаємо, срібна земля, яку я дуже люблю. У камінній залі Мукачівської дитячої художньої школи імені Міхая Мункачі зібрались представники влади, мистецькі діячі, друзі та близькі автора. Оцінити мистецький спектр Сергія Пішковця було чимало охочих. Графіка, акварель, живопис, різьба – у кожному напрямку митець почуває себе як риба у воді. Крім того, автор створює іконостаси, які прикрашають церкви та храми по всій Україні та за кордоном. Більш таку вагому виставку, тому що я вже говорив, крім цього, ще займаюся різьбленням по дереву. Планую на осінь цього року. Вітання, щирі побажання та подарунки. Ювілейну виставку до 60-річчя гідно оцінили присутні. Разом з спільним фото з автором гості заходу вирішили його урочисто і закрити.